Вітаємо вас, дорогі браття русини, в ефірі передача «Живий русинський язик». І нині нас у гостях, нам усім известна музикант, співачка, а нині буде у нас як русинська газдиня. У русинів ото дуже важне слово. Вітаю вас. Добрий день, чистовані браття і сестри. У кожній сім'ї, де би не було яке газдівство, де би не був великий мудрий газда, но якщо в хижі не була добра газдиня, такое газдівство зачастую пропадало, не давало плода. Но для нас, русинів, важно увидіти, що оригінальне наші русини формували в газдівстві. Ясно, то треба було мати тому худобу, 2-3 корови, були у бідних русинів, перебачте, 2-3 поросятка, 30-40 курей, це були бідні русини. Правда, тепер по селам, котрий русин має 1 корову, та вже великий багач, а перейшовши із газдівства на дворі, зайдемо на кухню до нашої русинки-газдині, нині то ви у нас гостя. Розкажіть нам, якое важне для русинської газдині мати на кухні, що треба мінімально мати, аби зварити їсти, як ся називають блюда, котрі можна називати нашими русинськими, національними, котрі похожі на другі народи, но з нашим оригінальним акцентом і смаком. Попробуйте. Я думаю, що многі молоді русини можуть увидіти, що серед народів світу і Європи наш народ, русини, завжди були оригінальні і в оформленні хижі, і в оформленні стола. Ми ще знали добре коштувати. Їда у русинів була на першому місці. Прошу вас. Я вам годна оповісти з того, що я бачила у своїй бабки у Великому Раківці Іршавського району, а ведь у Тибаві, то май Верховина. Тямлю, що там чим мене гостили, і дуже добре знав, що у них було. Що у них було, то ми гостили. І я мала була, але я дуже добре затямила. То було пасуля з капустою усе, крумплі, булі, там казали у Раківці, токан, пекли колачі все на суботу, неділю, все я дуже добре затямила. Прості колачі, ми тепер казали пісочне тісто, а вать колочене, казали у нас колочене. Колочене було з фруктами, а то пісочне з лекваром. Леквар чинили самі. І маленькі діти все просили, не було такого піти в кафе, взяти собі там тістечко. А я сама просила бабку, намастіть ми хліба, а вона звідала, чим мастів це лекваром. У нас казали шетимені. Шетимені, айно. Під тим словом розумілося всі различні кіста. А в них казали колачі. І тепер так кажуть, хоч які шетимені в них. Це говорить про те, що наша область, хоч вона й маленька Закарпатська область, і русинися знали, розуміли, бо якось вони так собі 1-2 села, вже так у другому селі пасулю не чинили, вже так голубці не чинили, як туй. Ну так було, бо наші люди дуже творчі, і це одна причина, а друга, думаю, така, що за 30 кілометрів, скажімо, від Мукачева Свалява, там уже то не росло, що в Мукачеві, і вони вже іншак якось. Вони не мали много приправ, але ж пам'ятаю, що дуже добре було їдіння, там дуже в балансі було все. Сіль, перець і паприка, все, що ми кажемо, червона паприка. Більше я не тямлю, бо щось було, ще кмин міг бути. Ну, вони то так знали ту дозу. По-перше, великі сім'ї були, і моя бабка звикла робити на много людей. Або їда не була така і все. Все було щось друге, і все було свіже. Оце я затямила. То, що у русинів була все свіжа їда,
не було тот час заражених емульгаторами продуктів, все росло в керті, то перший признак, що була здорова нація, коли перейшло майже 500 000 або більше наших хлопців в Америку на роботу, то там не хоч кого приймали, там перевіряли здоров'я, навіть состояння зубів. Так, із 1000 хлопців 1-2 не проходили. Настільки були здорові люди, здорова нація, здорова молодь. Но я би обратив вашу таку увагу ще на одно. Да, ви вспомнили про пасулю з капусту. Но ведь вона ся готовила, во-первых, у різних варіантах. Другое, якщо вона 3 дні постояла, на 3-й день була настільки смачна, що порівняти її невозможно. Поэтому фігля така була в магазині, чуємо раз. Пустили чутку, м'ясо подорожає. А русин наш каже, а пасуля? Для нас пасуля з капустою – це національне блюдо. То, на чому виростає покоління, нація. Блюдо, в якому все не таке потрібне для здоров'я. Наконець спомнились про колачі, а я би хотів додати ще про одно. У нас були колачі і богачі. Тепер він називається красним, інтересним італіянським словом піца. Ну, це були прості у нас богачі. Вони ся формували або в палачинтовці, тоді було вже палачинти різних видів, а могли на шпорові. Шпор був частенький, там могли і печі крумплі, і богач. Пізніше можу покрити от чим треба. Від олії домашньої до домашнього леквара. І опять, вспомніть, леквар не просто заготовив. Це не простое варення. Технологія приготовлення русинського леквара – це лікарство. Це їх чорнослива з бистриці по-нашому. Спеціально майже цілу ніч варили на вогньові легенькому, мішали, аби не пригоріло. Що виходило як продукт, роками все не портило. А нині чорнослив лише в аптеці можеш купити. У русинів це було в ізобілії. А ще напомню вам, русини і моя, наприклад, бабка Олена і друга Фія, особливо Олена, мали по 10 міхів различних трав. Коли прийшлася бабка по міхам, то з кожного міха взяла трави і сформувала чай. Такий був, на коли треба було робити. І я собі подумав, Господи, та й це чудо. Паралельно там іще були міхи із сушеницями. В одному міхові, значить, яблука, в другому дички, у третьому сливи сушені. І це був настільки великий вибір, що нині хіба лише то у інтернеті можеш поникати, чим обладали так називаємо бідні русини. Напомню, бідний чоловік мав 3 корови. 3 корови – це означало, що одна тільна, одна носить телятку, а одна гарантовано давала молоко. Як у вас це було на Іршавщині? Я за корови не тямлю, я лише тямлю, що свині бабка держала немного, 1-2, може раніше було найбільше, але то вже я не тямлю. І моя бабка мала молочарню із дідом, де розказували, що звозили їм молоко з усіх там сіл, котрі були. Вони робили і масло, і сметану, сири, всякі були такі, що на сонце держали сир, іменно на сонцю, або він став якийсь, не знаю який, ми тепер кажемо, що то недобрий, а мені тітка, але ще прощена була недавно умерла, а вона мені казала, нігде не вмітуй, бо наша бабка, коли тобі се видить, що вже геби недобрий, сир, а то з того дуже добре можеш учинити, і вона мене навчила. І я все представляв своїм гостям, десь як несу, що то наш фамільний рецепт, як по теперішньому казати.
із цибулею, тося робило так, і можу повісти, ну все одно, то кожен по-своєму робить. У русинів творог був так же, як національної. Ай. У многих селах приготовлення було по-разному, але завжди він виконав одну роль, як лікарство, підкріплення косточок. Істочник білка і кальція. І дуже Так, був як усе свіжий. У русинів і творог був чим оригінальний. Кожне село, кожна газдиня по-своєму то брала, зливала через марлю, а остатки із квасного молока зливали у бочку, як жентицю, або дзер. Це був унікальний також лікарський напиток. Літом дуже добре утоляв жажду, але був чистий природний напиток. Такий напиток, мислиш, може намся снити. Но ви не споминаєте за коров, але ведь корова і у всіх народів, починаючи з далекої Індії, завжди була унікальна для кожного народу. У русина це була кормілиця, то та, котра кормила, годувала цілу сім'ю. Мало того, молоко, тепле молоко ще, леміще, принесено є від корови, давали дітям пити, особливо, коли були простужені. Колись я так виліковувався. І це було то, що традиційно із древніх часів. От ви на кухні русинська газдиня. Що вам треба, щоб зварити русинської газдові їсти? Що наші мужчини люблять? Не персонально для вас, а в широкому загалі. Ну, я гадав собі, що пасулю з капустою люблять усі, ще ся ніхто не відказував. Люблять грибову мачанку, то такий густий грибний соус, то теж люблять усі. Кісто люблять колоченої, шетимині, то, бо воно дається їсти, бо воно без крема, без нічого. А колочену пасулю не люблять? І люблять і колочену, особливо у зимі дзьобачка ще казали. Ще була Дзьобочка, дзьобачка. пасуля. Боже, яке то добре. Дуже добре. Ну, та такое з крумплями знали, з олеєм. Просто, наприклад, мій чоловік любив, він з Верховина був. І він так пасулю з капустою їв, а коло нього крумплі в мундирах, як ми кажемо, і з А олеєм. по-нашому Крумплі, як ото? крумплі в лупіні. У лупіні, точно. Без лупини вони вже були, і з олеєм, посолені, і сяк він їв пасулю з капустою. Ну, там так звикли. Ну і много чого. Ми за сир, коли говорили, такий він мало, і то знали газдині, як його використовувати, бо всякої, коли много є, може ся обстає. Та що касається крумплів, та й крумплів у лупіні. Раз крумпель сам по собі має ціну, а лупину з нього знімали, то у русинів була поговорка. Кіт чоловік говорив несерйозно, то казав, ото вшитко лупина. Айно, все казали. Не главное. Главное там. Продовжайте. Лупина відходить. Отходи. Ну, а за цей сир докажу, що тудися все клало много цибулі, чеснок, все, що ми кладемо у котлети. І гіркий перець, і червоний, і все, і муки мало, яйця, ну, в общем, все, бо в котлети муку не кладемо. І сякое се робило доста плиткоє, у олею се вижарювало, воно дуже файно хрустіло, червоного такого ружового цвіта було, і дуже пасувало хоч до чого, як закуска, хоч із чаєм, із вином, хоч чим. І з варом. І з варом. У так. нас називав теперка узвар. По-нашому то просто був вар. Вар. І то діти пили цілий день. Кожен раз бабка все гойкала, а ну, це пили сте вару. Один горниць зварився із сушеницями набік, клався другий з сушеницями варився. І так казалося, що у русина цілу зиму вічний огонь. Єднося зварило набік, і гріло хижу, і варило їсти. Так от добавлю, що це любив ваш чоловік вар.
Дуже, дуже, дуже любив. Бо нас я не думав, я ще не бачила чоловіка, котрий би його не любив. Тут важливо ще вспомнити у нас вдома одному чоловікові. А от на свадьбах у нас було одне таке знамените блюдо дзяма. Моя покійна мамка, царство її небесне, була перфектна поварка готувати на свадьбах дзяму. Це було таке блюдо, як нека така ізюминка на свадьбі, і її кликали, і вона то готовила. Я теж любив то блюдо, воно доста ситне, сильне. Ну, а у вас то робили? У Раківці робили до дзями обов'язково начинку, так кажуть, начинка. Зараз розкажу, що то є. І я звідала, як його їли на свадьбах. Каже, дзяму сяк пили із, дзяма рідкоє було. Начинка то було із кіндеричаної муки, там мало було пшеничної, много квасного молока, сметани, і много дуже яєць, воно се вважало дорогое блюдо. І з цирганим м'ясом, так ми казали. Ото м'ясо, що се в дзямі варило, там ці шоударці, що там, от із того так се подавало. Ну, розказували, я бачила, як ото се робить. То царське блюдо було. І воно дійсно калорійне. Я собі думав, ось колись який чоловік з'їв із того дзям, там вже не треба було ні салата, ні нічого там не треба. То ситне, дуже таке калорійне і дуже смачне. Ну, то було на свадьбах, а от вдома в сім'ї часто жони готовили суканицю. Ой, я то любила. Як ощіпками, коли готовили тісто, та от кіста одривали маленькі. І тісто без яєць, без нічого, просто мука, сіль, вода. Ну, або потім обов'язково було з молоком. Ай. Суканиця з молоком, або по варіанту чинадівсько-лицевицькому суканиця з молоком. Все були блюда, які швидко готовили. Все були свіжі, но і я вижу в них много національного. Ми не хочемо казати, що ми таке варимо. Бо, чесно говоря, із давніх часів у шиткі народи варили борщі. Бо борщ, це має доступно є, капуста у всі времена росла хоч де її забили, там росло. А значить, перший суп борщовий, це був подобний для всіх народів. І з другого боку. А вспомнить один такий, ну, я би повів, теж національної, наша русинська солонина. Якщо для України сало, як рахувалося самое і є такое, то у русинів сало називалося печеревина, а солонина – це було то, що було мало легко приготовлене і вже було таке, що іноді роками не портило і не треба було на нього холодильника. А у вас як було? Ну, тямлю, що із-за солонина все була у бабки в коморі, то все помню. Пікниця не все, бо я маленька була, приходила у літі, може вже до тієї пікниці, або солонина була все. І ще хочу стямити, чого сало, а не м'ясо. М'ясо рідко у них було. Я не пам'ятаю кожен день щось таке. І за то майже, я так собі думав, і творог, сир, і пасуля, як істочник білка. Ну, ми туди не думали за істочник білка. Думали, Його було в ізобілії. В ізобілії, але все одно, вся земля, люди були розумні і їли те, що на цій землі росте. І то їм давало здоров'я і кріпості. А тепер вже пишуть, що коні їсть там м'ясо, це що, та пасуля, цей горох, творог, сир, що то чоловік таку кріпость має і може косити цілий день. Я пам'ятаю, ми готували домашнє масло. Ходили ми, кожен мав фляшечку, та в ній махав молоком, і воно збивалося. То міг робити сепаратор. В період Чехословакії було у кожній сім'ї був сепаратор, з котрим міг, або у яких багатих сімей, що можна було у домашніх умовах розділити молоко на сир, на масло.
були січки, спеціальні машини, які різали для худоби биля. А коли приходилося на стіл класти, та м'ясного було немного. Ми видимо, як і морські народи, так і ми много м'яса не їли. Но правда, у русинів знаменито є, що поливка куряча. О, то Це теж національне це блюдо. той. Недаром казали, що така русинська поливка куряча, а ще така просвітлена, завжди була в вищій степені признаком газдівства. А от кить, да, коли сміялися, аж кить поливка була непрозора, маленько мутна, то вже був левеш. Ага. Отак, то було так сміхом. Але як у вас? У нас поливку дуже любили, бабка сама качала тісто, це інша і не могло бути. І я сама пам'ятаю, що і моя мама так робила, з домашніх яєць, як ото, я й сама знала то робити. То зовсім інший смак того тіста, що качаться, що ріжеться вдома, і то, що ми Ну, ви вже купуємо. говорите про добавку у саму поливку, а ведь вона починається з чого? З домашньої куриці. З домашньої куриці. Мій покійний дідо Юрко прийшов з Америки, приніс 2 чемодани доларів, купив пів села землі, подавав сестер, братів. А пак прийшли совєтські колгози та все забрали в колгоз. Та не виробив у селі на той час документ, щоб ту землю йому тепер вернути. Но він якраз кожну суботу, помню, любив різати курицю, авать кугута. А все би ми діти не шкодували та фіглювали. Не дає нам спати. Ми хочемо рано спати, а він нам кукурікать туйка. Та так ми махали голову, ну найби було. Но зато була потім на другий день поливка. Хоча ми втікали, коли різали кури. Діти то не бачили. Ну, старші розуміли. Но зато поливка була на другий день по службі, прийшли з церкви. У русинів неділя була і до нині стається днем покоя, день воскресний, коли треба було вспіти на утренню, на літургію, а по службі була поливка, куряча, свіжа. От чому ми, вспоминаючи про кост, про їду у русинов, ми лише думаємо, Господи, а ведь духовність нашого народу якби копірувала себе в їді. Бо, по принципу, дух творить собі подобіє. Тобто, народ був духовний, церковний, любив пости. Коли приходив пост, дідо брав великий ключ, шитки солонина пікниці в сусік, на колодицю, і все, і красно всі чекали місяць. А у вас як? Ну і у нас майже сяк було, лише я була маленька, та не дуже тямлю. Лише я затямила, як іще була одна така тема – яйця. Люди мали по 100 курей, а чомусь кожен день ото не було. Ну, яйця. Була така приповідка. Тепер кажуть, йой, коли вже силують, а чоловік не берує їсти, то каже, кобий потяче молоко. А тоді не казали потяче молоко, а кобий ратота. Ні, чомусь у них ратота було таке паранне блюдо. Розумів, у чому? То є національне блюдо русинов ратота. Нині такої легенької подоби є то яєчниця або омлет. Но не яєчниця, не омлет. Не можуть це руняти із професійно приготовлену ратоту. На цю ратоті могли б ми завершити. Я би желав, щоб всі русини навчилися готувати ратоту, коли треба срочно приготувати їду, а також, щоб Бог дав, щоб наші русинські газдині і ви також навчили бiste і дітей, і внуків, і родичів тим прийомам приготовлення пищі. Бо так важливо нам розуміти, здорова їда, здоровий кост – це здорова нація. Тепер уже того не є. Тепер уже такого не буває, щоб у людей було по 30, по 40 кури. Ідеш та купуєш у магазині таку синю курицю і не знаєш, що з неї вийде. Та й не знаєш, чим їх кормили,
якими хімікатами. А тому найбо Бог дав, щоб у русинов знову ще раз ся пробудило то чувство, що розводити дома домашню птицю і формувати стил русинський так, як це було майже останню 1000 років. Най Бог дай, щоб наші русини навчилися, так як наші предки, готувати їду, їдіння по-нашому, но з молитвою, з постом, не зловживаючи много їсти м'яса, но зато було много чаїв, узварів, а також пасуля з капустою, як національне русинське блюдо, яке ми, наші жони газдині, знають готувати. Ну і, звісно, знаменита русинська ратота. З Богом святим вам дякую. До зустрічі на слідуючих передачах «Живий русинський язик».